Причиною цього є моє особисте бачення концепції розвитку нашого міста. Я хочу бачити Хмельницький сучасним європейським містом, де будуть ефективно та прозоро розподілятися ресурси, де на посадах будуть працювати професіонали, незалежно від партійного квитка. Місто, де будуть поважати хмельничан. Чітко розуміючи вимоги статуту Всеукраїнського об'єднання «Свобода», враховуючи, що моє рішення йде врозріз з позицією партії, я змушений написати заяву про вихід, щоб не дати привід для усіляких інсинуацій. Заявляю про складання своїх депутатських повноважень.